Близько 4-ї ранку помер командир 128-ї гірсько-піхотної бригади Євген Коростильов. Цю інформацію підтвердили у штабі об'єднаних сил. Нагадаю, 12 листопада чоловік разом з іншим офіцером підірвалися на міні поблизу Новотроїцького Волноваського району. 13 листопада комбрига доправили до госпіталя у Харкові, де він там і не прийшов до тями. Права нижня кінцівка внаслідок вибуху була ампутована на рівні верхньої третини гомілки, і в цьому, на цьому рівні вона і залишилась до кінця. Ліва нижня кінцівка була ампутована на рівні нижньої третини лівої гомілки. Ускладнення були, провідним ускладненням був розвиток респіраторного дистрес-синдрому легень, тобто внаслідок важкого вибуху було пошкоджене, масивне пошкодження легень, яке призвело до летального сходу. У Мукачеві, де розміщена 128-ма бригада, сьогодні оголосили день жалоби. На будівлях приспустили прапор України, також у місті відмінили усі розважальні заходи. Прощання з Євгеном Коростильовим відбудеться завтра у Сумах, звідки він родом. Відспівують чоловіка о 10-й у Свято-Воскресенському храмі.